Та зараз ми з вами. Зараз ми будемо рухатися разом з вами в сторону Європейської площі, подивимось на Автомайдан, поспілкуємося з його учасниками. Будьте в ефірі. Зараз подивитися, наскільки це працює. Так, зараз ми рухаємося в сторону Майдану. Тому що для того, щоб потрапити на Європейську площу, потрібно пройти через Майдан. До речі, я вас бачу, читаю. Якщо є запитання, побажання, пишіть в чат. Буду задоволенням вам відповідати на ваше запитання. Зоя Шкварум. Ідея гарна, конференція передчасно не організована. Зараз ми бачимо, як громадянське суспільство починає народжуватися, але пологи, я впевнений, що будуть складними, можливо, з ускладненнями. Але я сподіваюся, що народиться здорове немовля, яке буде здатне стати на ноги, окріпнути та стати сильним гравцем в суспільно-політичному житті України. Так, ми заходимо зі сторони Хрещатик. Тут ви бачите побудовані барикади. Це перший рубіж оборони. Городецького? Прямо праворуч перша направо буде вулиця Городецького. Це вже за станцією метро. За барикадами, так. Да. Так, ви бачите перший рубіж оборони Хрещатику. Тобто Майдану зі сторони Хрещатика, якщо рухатися з Бесарабки. Так, слава Україні! Тут просять включити трансляцію з Майдану. Ми зараз подивимося швиденько, що коїться на Європейській площі і будемо перемикати на трансляцію з Майдану. Хардзона, здоров'я, порядку. Трохи стомлений, але нічого. Тарас, мене звуть Анатолій. Можу вас запевнити, що на Майдані зараз нічого цікавого не відбувається. Тому краще давайте з вами трошки порухаємося. Ви зараз бачите Київську міську адміністрацію, можливо, хто не бачив, яка з перших днів знаходиться під владою Майдану. Саме те місце, яке штурмував Беркут, намагався зробити зачистку від майданівців, але в них нічого не вийшло. Хочу вас запевнити, що КМДА вони не візьмуть. Я знаю чому, але не скажу. Дякую, Валерія. Правда, тому що я рухаюсь, можливо, деякі повідомлення я не читаю, але намагаюся контролювати час. Так. Ви можете бачити, наметове містечко розростається з неймовірною швидкістю. Наметів стає все більше і більше.
складається враження, що скоро весь центр Києва буде на метах, якщо так і далі піде. В сторону Почтової. Ну, ми, в принципі, зараз підійдемо до Європейської. І будемо дивитися, звідки рухаються люди. Давайте поспілкуємося з ними, зрозуміємо, чому вони тут. О, це Медведєв замаскирувався. Здорово, здорово. О, а ось наш, мабуть. Ще один. О, ще один, то їх клонують, чи що? Ну, це теж, мабуть, представник якийсь провладних партій. Каски будемо брати? Каски, так, потрібно взяти. Зараз ми зайдемо до машини, одягнемо каски про всяк випадок. Ви бачите, наметове містечко, як я вже повторюсь, розростається з неймовірною швидкістю. На Майдані відбувається молитва зараз, я звідси чую, можливо, ви ні. Одне з умов нашого чату не звертати на провокаторів, ботів та тролів, повний ігнор їм. Я зараз не маю, маю можливості бути біля ноутбуку, то їх побачити, нехай трошки побавиться. Так, запитую, чи є тут люди зі сходу, ось я бачу намет представників саме з Донецька, де ж можете побачити. Ось Дніпропетровськ тут знаходиться. Далі ми наближаємося до другого рубежа оборони Майдану. Ще одна барикада. Тут вона вже більш міцна та надійна. Так. Як ви можете помітити, на Майдані практично немає сміття. На все заборонено барикад. Жалко, що я вам не показав Хрещатик, складається з враження, що на Хрещатику брудніше, ніж посеред Майдану. Хоча тут скупчення людей набагато більше. Ви можете побачити барикади. Так. Влас, там ти запитуєш, навіщо каски? Ну, для захисту голови. Для чого ж каски використовуються? Нам доведеться трошки уповільнитися, тому що дуже багато людей. І мову на Марію, величає душа моя Господа, і друг мій радіє в Божій спасі моїм,
бо він зглянувся на покору раби своєї. Може, бо він нині вважати будь мене в ці роди. Великі Бог, Марія пробула біла себе не місяці в дотримку. Можливо, хто раніше не дивився, не бачив. Ось тут ряд біотуалетів, такі ряди біотуалетів знаходяться по периметру навколо Майдану. Їх тут дуже багато. Пресвята Діво Марія, Богородице Премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Зараз ми підходимо до нашої мобільної станції. Зараз ви неї побачите. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Твоя Богородице спасибо. Давайте глянемо швиденько на йолку. О, щось нове з'явилося. Тих, що на тебе уповають. Кожен день вона обновлюється, мабуть, скоро буде. Вже в декілька рядів прикрашено. Амбунжі? Так. Люди шуткують, як ви бачите, це величезний плакат, де написано Юлі Волю. Нібито мали повісити Януковича, повісили Юлю. Діво він керовим підвіша, радуй спаси тих, що на тебе уповають. Діво він серовим він славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Зараз ми перевіримо рівень. А до речі, генератор можна зараз потушити? А, ні, не можна. Ось ви бачите наш супермобіль. Ми так на швидкоруч скліпали собі пересувну станцію. Ось генератор, від якого ми живиться, основна камера. До речі, хто запитує, де, хто хоче до нас підходити, дуже часто люди запитують, де ми знаходимося, знаходити машину. І ось поруч стоїть. Така біля пам'ятнику Либідь та братам невеличка палатка, зараз ви бачите тільки її верхівку. Там знаходиться наша основна камера. Ми перевіримо зараз рівень пального в генераторі. Якщо потрібно, додамо і підемо далі. Так. Людей дуже багато і ще підходять. Вже звідси я навіть вам не можу показати, скільки їх на Майдані, але будемо рухатися, ви приблизно зможете зрозуміти масштаб Майдану на цю годину. Ну, зачекайте трошки, потрібно долити паливо в генератор. Зараз я поки стою, то можу відповідати вам на ваше запитання в чаті. Ось, до речі, зараз звідси ви бачите ялинку, йолку, вірніше, повний зріст. Мабуть, ті, хто вішав туди Юлю, не розуміли, для чого вони це роблять. Ой, тут дуже багато провокаторів з'явилося, я бачу, які хочуть для того, щоб тут відбулася бійка між Майданом та антимайданом. Я впевнений, що провокації будуть, але наш народ досить мудрий, він не допустить цього. Крім того, в мене є негласна інформація від досить великих високих посадовців про те, що військовослужбовці, а також спецпризначенці
загони спецпризначенців будуть намагатися не допустити провокаторів та роз'єднати два майдани. Ну, а що значить роз'єднати? Тобто не допустити, щоб між ними з'явилася бійка. Також існує думка, що звозять на антимайдан людей для того, щоб влаштувати провокацію всередині самого антимайдану, а потім вже розігнати всіх підряд. Ну, бімба – це взагалі. Бімба в метрі – це останній перелетій. Просто невмирущий. Леся, 16-12, я з тобою згоден, він зараз відчуває свою загнаним, адже від нього навіть його найбільші прихильники починають відвертатися. Тому що вони розуміють, що загрожує їм та їх бізнесу, коли введуть санкції проти них. Фактично вони втратять майже всі свої активи. Добре. Смотри, смотри, морда. Понял? Морда, смотри. Видео смотри, смотри. Це спільна ТВ. Спільна ТВ, да? Спільна ТВ. Так. Ант дозаправив наш генератор. Це довго? Давай. Ой, білоруси, добрий день. Дякуємо вам за підтримку. Хочу вам розповісти одну історію про білорусів. Тут, до речі, є дуже багато білорусів. Одна група, яка сюди добиралася, вони від'їхали 50 кілометрів від Мінська, їх зупинили та автобус розвернули. Але вони вийшли з автобусу і доїхали до Майдану автостопом. Аж з Білорусі. Для тих, хто до нас приєднався, зараз ми будемо рухатися в сторону Європейської площі. Подивимося до представників антимайдану. Say no to the UA. Справа в тому, що антимайдан і майдан знаходяться на відстані приблизно на метрів 300 один від одного, тобто вони досить близькі. Можливо, 400. Ну, зараз ви самі зможете оцінити відстань. Люди хочуть уже на антимайдан. Антоніна Бережна, як можна вирізнити провокаторів на Майдані? Якщо ти професійні провокатори, їх абсолютно ніяк не можна вирізнити. На добу. Ось такі каски ми будемо одягати. І в тебе Дана написано. Де? Дана. Нічого страшного. Ну що ж, рухаємося в сторону Європейської площі. Інколи вас... Господи, помилуй, Господи, помилуй.
і помилував нас усіх тут болящихся. Ну там не вийдеться, наверное, будь, знаєш. І всі українці по цілому світі, які стояли разом з нами на Майданах. І охоронив всіх нас, і всякої спорту, і дитинці, і дитинці, і ось звідси, ну погано видно, це барикада на вулиці Інститутській, досить міцна, висока, метрів, мабуть, 5 в вишину. Ще молимо, що зберегтися цьому місту і всякому краю. За гибелі землетрусу потопу, зраду вогню меча, нападу чужинців та міжусловиці врані, і що він був милостивий добро, привітний і добропомічний благий, і чоловіколюбний Бог наш, і повернув увесь мир свій, що наступає на нас. Тут знову біло туалети. Ми наближаємося до барикади по вулиці Хрещатик зі сторони Європейської площі. Я впевнений, що тут має бути сьогодні стояти найкращі, найпильніші охоронці. Так воно і є. Зараз побачимо. Тут стоять міцні хлопці. Які не дадуть провокаторам з антимайдану прорватися на Майдан. А ось ми відразу виходимо з Майдану і вже звідси, принаймні я бачу, ми поки що ні, звідси вже видно антимайдан. Так, наближаємося. Ви чуєте вже звуки від альтернативного майдану. Тут шкодром прикольно.